На вулиці Новокостянтинівська у Києві обвалився дах технічного приміщення. 8 бетонних плит упали на голови людей, що знаходилися в цей момент усередині. Стало відомо, що одна жінка померла в кареті швидкої допомоги, ще одна зараз знаходиться у важкому стані. Перша причина, яку озвучили на місці трагедії, не витримало перекриття через добудову другого поверху. Правоохоронці з'ясовують деталі.